нашій студії квартет саксофоністів «Штрак» з «Бравура», гості з Цюриха, зі Швейцарії. Це Валерія Бернікова, Флоріан Хаупт, Деніель Болт і Сільвія Мацоліні. Валерія у нас сьогодні буде в якості перекладача і ще працювати, тому що... Транслейтер. Так, Валерія – наша полтавка. Наша землячка. Наша землячка. Так, розкажіть, будь ласка, про свій колектив. Валерія, мабуть, слово необхідно надати вам. Спочатку вам, а потім ми з кожним ще поспілкуємося. Що у вас конкретно? Як ми взагалі? Да, як взагалі ви познайомилися? Да. Полтава, Цюріх, відповідно. Ну, я навчалася в Цюріху теж. Ми всі навчалися в одного професора по саксофону. А що це за навчальний заклад? Це Цюріхська консерваторія. Консерваторія в місті Цюріх. Ми всі навчалися в одного професора. Даніеля знаю я якнайдовше. Він перший, з ним я першим познайомилась. Потім Флоріан прийшов, потім Сільвія. І ми, в принципі, у нас ансамбль – це якби урок в консерваторії. Ансамбль, ми повинні там грати, але нам прийшлося так, це все дуже швидко на професійний рівень. Ну, так, скажімо так, доля. Є така дуже відома фірма саксофонова «Сельмер», це яка виробляє найкращі саксофони в світі. І вони приїхали в Цюріх, в музичний магазин, в них був 150-річний ювілей. І вони шукали ансамбль, який цей ювілей трошки відзначить. І вони от написали нам, і думаємо, ну, а ми такі думаємо, ой, ну ми ж тільки там, я тільки почала навчатися, як це ми? Так, ну треба програму, біографію і назву. І ми, в принципі, за два дні, здається, до концерту придумали назву, довго думали, і це, ну, вирішили, що так. «Штрак з бравура» – це така «шнур штракс», є такий в німецькій мові вираз. Це якби йти вперед. Це, якби, «Шнур штракс». Так, це. І ми, або «шнур», ну якось не дуже воно так звучить музично, то ми взяли тільки «штракс». А бравура – це теж слово пов'язане з музикою, якби, ну, може ви теж зрозумієте, з бравурою це якимось, ну, з підйомом. Ось таким, так. Да. Так, так. Вперед, то це ми вирішили це якби поєднати, і, думаю, звучить непогано, і, в принципі, трошки відображає суть нашого колективу. Так, ну, зараз давайте трошки познайомимося з нашими іноземними гостями, давайте. Скажімо так. Да, давайте, познайомимо. Да. Ну, перекладіть, відповідно, будь ласка, що ми зараз будемо говорити саме з ними. Да. Отож, так, зараз дивлюся, значить, Флоріан. Так, Флоріан. Флоріан. Да, Флоріан. Так, Сільвія і Даніель. Да. Ну, ну, спочатку з Флоріана, він найдалі сидить від мене. Да. Добіжте решти. Да. Good. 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 Все. До речі, відверто скажу на початку, що спілкувалися і німецькою мовою, і англійською, скажімо так, да? Тому що міжнародна мова спілкування все ж таки англійська. Знову і знову закликаємо всіх, шановні друзі, рік англійської мови вивчайте в Україні, да, зараз 2016, вивчайте. Не буде таких цікавих ситуацій, які в нас були поза ефіром. Вже небагато часу залишилось. Да, але тим не менше все одно. Отож, да, давайте з Флоріана. Флоріане, хотілося б дізнатися, відповідно, да, у Флоріана, як взагалі склалася його музична доля в тому плані, що чому саме зацікавився саксофоном як інструментом? Das ist eine sehr schwierige Frage, weil das ist etwas, das passiert. Ich habe begonnen mit 7 Jahren, habe ich mich entschieden, Saxophonist zu werden. Ich durfte damals noch nicht, weil ich so klein war und ich musste Schlagzeug spielen. Und mit 10 Jahren konnte ich dann aber wechseln und es war das Instrument, das mich immer fasziniert hat. Треба перекласти. Я тільки зрозумів про кляйне. Про кляйне був, да, то відповідно тоді вже, ну. А так мені вже не треба. Ні. Там цікаво, там щось я пропустив оце між цим, що було. Щось пропустив, ну так теж ми пропустили. В 7 років він дуже хотів грати на саксофоні, 7 років. Але йому сказали, що він був дуже маленький, це він зараз такий великий. А тоді він був маленький, йому сказали, що ну не втримаєш. А, що важкий. І він був змушений почати грати на ударній установці. Нічого собі. Play, play. Play. Es ist das Instrument, was mir immer noch wunderbar gefällt und was ich klanglich am schönsten finde, auch vom Aussehen am schönsten finde und was ich inzwischen auch weiß, dass ich das verwirklichen kann, was ich möchte, was ich zeigen möchte mit Musik. Він
він вважає, що саксофон – це найкрасивіший інструмент, найкрасивіший, і звучання подобається йому найбільше. Тобто це теплий такий звук. І що він ще сказав, що з цим інструментом він може, в принципі, втілити свої музичні мрії, бажання, він може себе реалізувати. А як щодо ударної установки? Ще залишилася у житті вона чи ні? Он те драмсет. Hast du dich bin nicht ein so guter Schlagzeuger, dass ich das zeigen könnte. Ні, з цим мені трошки не склалося. Не склалося так. А от виходить реалізовувати себе як сольному виконавцю, окрім участі в квартеті, ще також граєте на концертах як сольний виконавець? Spielst du auch solo? Ich spiele auch solo und in verschiedenen Formationen, ja. Genau. Also ganz alleine. Так, він теж виступає соло, ми всі, в принципі, граємо в церквах часто на якихось таких урочистих подіях, є такі домашні концерти, ми всі, в принципі, граємо соло, в нього ще є інші ансамблі там з іншими духовими інструментами, є також ансамбль, ансамбль, де є блок духових інструментів плюс танцюрист, який танцює степ. У них теж нічого є така собі. Група, да. Дуже цікаво. Так, все ж таки ударні десь таки є, да? Десь таки так. Так, десь таки залишилося. Це шлак це якийсь штох і дві ног презенти. Так, Данк, як то кажуть, да. Так, Сільвія. Да. Давайте Сільвію. Сільвія Мацоліні, да. Все ж таки, чомусь у мене відразу виникає, що все ж таки італійське прізвище. Візуально італійніше нами. Це ім'я чоловіка. Ага, зрозуміло. Все зрозуміло. Тоді давайте ще проговоримо про вас знову ж таки. Да? Якщо у Флоріана були спочатку ударні інструменти, а потім саксофон, як тоді склалося у Сільвії? Яким став саксофон? Also, wieso ich Saxophon gewählt habe? Weil es eins von den Instrumenten ist, wo man sehr vielfältig kann spielen, verschiedene Stile, Jazz, Klassik, Pop, eigentlich so alle Richtungen und auch vor allem vom warmen Klang. So. Вона обрала саксофон, тому що з цим інструментом в тебе дуже широка палітра можливостей. Ти можеш, в принципі, грати все. Можеш класично грати поп, джаз, рок, все, що ти хочеш. І, в принципі, трошки подібний до людського голосу звуком можна робити, вібрато. Тобто звукові можливості саксофона дуже великі. А чи є якісь музичні кумири, можливо, от саме серед музикантів, які грають на саксофоні, можливо, є якісь люди, на яких рівняєтесь в музичному плані? Дані Ліблінг, саксофоніст. Форбільда. Професор, мабуть, тільки не йду. Це був якийсь німецький жарт, шановні друзі. Арно Бонка. Можна правду сказати, так. Саке пістензі кенет. Zum Beispiel? Ні, говоріть, вони нічого не розуміють, все одно, так. Макс Енвіль? Вибачте, що втручаюся, да. Якщо це не можна, скажімо так, да, так якщо немає обрати на когось, так, просто, якби широкому загалу ці імені, це, в принципі, я можу сказати, що один – це професор в консерваторії в Амстердамі, Арно Бонкам і Марсель Мюль – це, в принципі, як основоположник класичної школи для саксофону. Він був професором у Парижі у 50-х роках 20-го століття. А в мене все одно стереотипи такі певні є щодо того, що саксофон – це чоловічий інструмент. Дівчині тримати саксофон надзвичайно, якось так важко, як мінімум, скажімо так. Немає ніяких проблем з цим у Сільвії? Meinte doch, dass eigentlich für ihn Saxophon eher ein männliches Instrument und ob du damit irgendwie kein Problem hast, nein, das ist zu schwer, ist zu tragen oder... Nein. Нормально, да? Нормально все. Добре тоді все. Ich habe auch mehr Schülerinnen als Schüler in der Schweiz. Там трошки просто з цього приводу інші. Наприклад, в неї також більше, вона викладає теж саксофон, ми всі викладаємо, в неї більше дівчат, ніж хлопців.
Ну, там це все в Європі, це вже все давно, як би сказати, устаткувалося. Ні, ну, гендерна рівність, що жінки, да. Так, так. Емансипація, гендерна рівність. Тобто жінки грають і на тромбонах, і на тубах, і на чому ти хочеш. Саксофон це вже якби навіть не така вже екзотика. Ага, це для нас екзотика, да, і для нас це незвично. У нас жінки більше на нервах грають, ну добре. Так, добре. Даніель, да, ну перекладіть, можете, да, сказати. Це für Europa ist das ungewöhnlich, aber weil bei uns spielen die Frauen meistens auf die Nerven. Так, Даніель. Да, Даніель, давайте про Даніеля. Guten Morgen. Да, Guten Morgen. Ще раз, да, як то кажеш, да? Your history, да. Да, your history, your music history, як то кажеш, да? Коли почали грати? Wann hast du begonnen? Wann habe ich begonnen? Das war schon ziemlich früh, weil meine Eltern, die haben Euphonium und Tuba gespielt. Also ich habe das von klein weg mitbekommen, allerdings Blechinstrumente. Und ich habe dann mit Flöte begonnen irgendwann in der Schule und habe dann lange überlegt, soll ich Posaune lernen, soll ich... Mir haben alle Instrumente gefallen. Und irgendwann habe ich gesagt, doch, Saxophon, das finde ich irgendwie cool. Das war so im Alter von etwa 7 Jahren. Und dann musste ich aber zuerst Klarinette spielen, Klarinette lernen. Und nach 2 Jahren Klarinettenunterricht durfte ich dann endlich Saxophon. Він взагалі виріс в родині, де батьки вже грали на музичних інструментах. У нього вся родина грає в духовому оркестрі, як би сказав, в сільському духовому оркестрі, в любительському, там їх таких дуже багато. Я таки видиригую там. І вони грали на тубі і на... Ну, якби ойфоніум, тут не знаю такого інструменту, якби баритон невеличкий, це такий духовий інструмент. І він вже як маленький теж туди трошки там пару звуків видавав звідти. Йому подобалось. Потім він як йому 7 років пішов в школу. Думаю, ну на що почати? Флейта. Думаю, давай флейта, тому що саксофон теж було ще рано. І він як промучився 2 роки на флейті. І потім з 9 років на кінець-то отримав саксофон. І по сьогоднішній день дуже щасливий зі саксофоном, не розлучає. В принципі, зараз є дуже багато молодих талановитих композиторів, які пишуть класну музику. І ми стараємося, в принципі, ми з декотрими композиторами навіть співпрацюємо. От там 2 твори, яких ми будемо грати завтра на концерті в Полтаві, з тими композиторами ми працювали особисто. Так, над творами це, звісно, ну, дуже цікаво. Це зовсім інше, якщо ти, ну, не тільки нота, стоїть людина, яка це написала. І найцікавіше те, що декотрим, там, з одним французьким композитором, ми граємо, ой, що ви граєте? Каже, так там же ж так написано. А це я написав? Каже, ні-ні, треба по-іншому. Так, давайте знову заанонсуємо, що все ж таки ми говоримо завтра. Завтра, вівторок, 11 жовтня, шановні друзі, всіх запрошуємо до філармонії. Концерт відбудеться у театрі імені Гоголя, наскільки нам відомо, о 19 годині. Квартет саксофоністів зі Швейцарії, Штракс Бравура. Про все, про що ми зараз говоримо, ви зможете прийти і почути на власні очі. Така унікальна можливість. І у нас, і у вас, відповідно, отримати справжню насолоду. Тому... Thank you.
Дякуємо. Ми заслухались і навіть хотіли продовження. Данке. Дякую. Данке. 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 Данке.